7 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. У Харкові у госпіталі помер український військовий Олексій Карлаш. Про це на своїй сторінці у Фейсбуці повідомили розслідувачі «Інформнапалм». Військовий із позивним «Карлсон» отримав скалкове поранення у голову 19 червня під час виконання бойового завдання на Донбасі. Йому зробили операцію, але врятувати не змогли. Чоловік був родом із Богуслава Київської області. На війну пішов іще 2014 року. У Вінниці помер Олександр Комарницький, якого 11 червня побив поліцейський через відмову бути понятим. Комарницького шпиталізували, відтоді він був у комі. Правоохоронців, який побив Олександра, оголосили про підозру у перевищенні влади або службових повноважень, супроводжуваних насильством. Відкрите кримінальне провадження. Хмельницький міський районний суд узяв нападника під цілодобовий арешт. У Нацполіції заявили, що за розпорядженням голови Сергія Князєва від службових обов'язків відсторонені четверо керівників поліції Вінниччини. Готові документи на звільнення з посади заступника начальника обласної поліції. Родичі жертв MH17 вимагають не допустити повернення Росії у ПАРЄ. Фонд «Авіакатастрофа», який представляє велику групу родичів жертв трагедії, скерував до парламентської асамблеї відповідного листа. В ньому наголошують, Росія не співпрацює зі слідством щодо катастрофи MH17, а також поширює неправдиву інформацію щодо трагедії. Нагадаю, раніше регламентний комітет ПАРЄ схвалив резолюцію, яка може змінити правила запровадження санкцій щодо делегацій і, зокрема, призвести до повернення російських представників у парламентську асамблею. Сьогодні затверджений комітетом проєкт резолюції розглянуть на засіданні. У Полтавській області напередодні згорів літак Ан-2, який належав одній з місцевих агрофірм. Інцидент стався поблизу села Млини Лохвицького району. Під час оброблення полів літак аварійно сів і спалахнув. Двоє членів екіпажу встигли вистрибнути з кабіни. Із травмами їх госпіталізували. Врятувати машину не вдалося, вона вигоріла вщент. Нині слідчі з'ясовують причини цієї аварії. Повернення українських полонених, встановлення миру та відновлення економіки – це теми, які найбільше турбують виборців, заявляють в опозиційній платформі «За життя». Представники поліцили цього тижня відвідали Донбас, де зустрілися з працівниками підприємств, громадськими діячами і підприємцями. Ми йдемо на вибори парламенту з тими ж цілями і задачами, з якими ми йшли на президентські вибори. У нас з вами понятна задача. Мы за то, чтобы в стране был мир. Мы за то, чтобы были политические переговоры со всеми враждующими сторонами. Мы за то, чтобы была закончена война дипломатическим путем. Найсильніших і найвправніших рятувальників обирали напередодні у Львові. Сюди з'їхалися пожежники з усієї України, змагалися поодинці і командами. Хто вийшов у переможці, знає Христина Гашенко. У центрі Львова 190 рятувальників з різних куточків України змагаються за першість. Звання найсильнішого виборюють як поодинці, так і командами. По 8 надзвичайників у кожній. Серед учасників – 29 жінок. Досить жорсткий відбір, оскільки змагання дуже своєрідні. Вони потребують великого фізичного розвитку. Тобто людина повинна бути витривала, швидка і спритна. Навантаження на всі групи м'язів, вони надзвичайно важкі. Традицію змагань перейняли у європейців. Рятувальникам на швидкість потрібно подолати кілька етапів. Піднятися на вежу, мотузкою витягти вантаж, спуститися на майданчик і тут пробити молотком перешкоду, дотягнути наповнений пожежний рукав та тиском води поцілити в мішень. І найважче – 50 метрів протягти 80-кілограмовий манекен. У повному спорядженні розминаються надзвичайники з Чернігова та Сум, налаштовані на перемогу. Поправляю, щоб апарат, сам балон не рухався в момент руху, тому дуже можна зіграти долі секунди. Поправляю, щоб максимально все було піджато. Рятувальники з Чернігова впевнено лідирують. Та на останніх секундах один із учасників падає із манекеном. Тож перемога за командою із Сум. Скорості вже заплітаються ноги. Жінки-рятувальниці не поступаються у спритності чоловікам. Ти на собі несеш 20 кілограм, 20 кілограм ще скатка, тобі бігаєш на четвертий поверх і тягнеш ще 19 кілограм. Це надзвичайно важко. Змагання на звання найсильнішого рятувальника країни проводять утретє.
результати, якщо порівнювати, наприклад, з першим разом в Україні проводилися, значно в учасників вищі. По часових показниках, тобто видно, що люди готуються і цей спорт набуває все більшого і більшого значення в Україні. Цьогоріч переможний трофей найсильнішого рятувальника та рятувальниці дістався киянам. Найсильніша команда також із столиці. Артем Антоненко, Христина Гашенко, Юрій Голубінка. Новини телеканал Інтер, Львів. Біля будівлі грузинського парламенту поновили акції протесту. Мітингарі вимагають звільнити затриманих під час антиросійських виступів минулого четверга. Як заявив речник акції, заклики протестувальників залишаються незмінними. Демонстранти вимагають відставки керівника МВС Грузії Георгія Гахарія та покарання поліцейських, які жорстоко розправилися з людьми. Також серед вимог мітингувальників – проведення наступних парламентських виборів за пропорційною системою. Я народилася та виросла у вільній і незалежній Грузії. І це чіткий сигнал Росії, що нам не потрібні ні вона, ні її агенти в нашому уряді. Вони руйнують наш суверенітет та нашу незалежність. Ми проти цього. Ми вільне та незалежне покоління. І ми хочемо свободи. Я хочу жити в країні з демократичними цінностями. Я не хочу просто існувати. Я свідомо прагну жити у мирній країні. Тому я протестую і тому я тут. Ще в Грузії призупинили показ фільмів із російським перекладом. Спочатку обмеження запровадила найбільша мережа кінотеатрів України, а за нею решта кінопрокатників. У такий спосіб вони висловили солідарність з учасниками протестів. Як довго діятимуть обмеження щодо російськомовних сеансів, невідомо. Раніше на тлі загострення антиросійських настроїв у Тбілісі Кремль заборонив авіаперевезення з Росії до Грузії. Найбільшу вугільну шахту Німеччини штурмували кліматичні активісти. Близько тисячі протестувальників у білих паперових комбінезонах прорвали поліцейський кордон і потрапили на територію кар'єра Гарцвайлер, що поблизу міста Аахен. Мітингарі виступали проти видобутку бурого вугілля та його використання в енергетиці ФРН. Правоохоронці застосували проти них балончики з перцевим спреєм. До ночі екоактивістів витіснили із вугільного кар'єра. Це порушення закону. Ці демонстрації не потрібні, тому що наша компанія не блокує відхід від використання вугілля. Із 2012 року ми скоротили викиди вуглекислого газу на 60 мільйонів тонн, тобто на 34%. Покажіть мені ще одну країну в Європі з такими ж результатами. Також ми скоро станемо третьою за розміром країною, яка використовує переважно відновлювальну енергетику. Три людини загинули внаслідок пожежі в середмісті Парижа. Загорівся шестиповерховий багатоквартирний будинок, в якому також були розташовані ресторани і хамам. На місце виїхали 200 вогнеборців. Щоб локалізувати полум'я, їм знадобилося 4 години. Порятунок постраждалих ускладнили ремонтні роботи на фасаді будівлі. 27 людей зазнали легких травм і надихалися диму. Ще одна людина в тяжкому стані. Причини займання наразі невідомі. Плавці Монте-Кристо. У відкритому морі поблизу Франції завершився аматорський заплив, названий на честь героя одноіменного роману Дюма. Учасники мали повторити знаменитий шлях втечі графа Едмона Дантеса із замку Іф. Цьогоріч у ролі Монте-Кристо себе спробували 5,5 тисяч учасників із 60 країн світу. Уперше в історії змагань перемогу отримала жінка, білоруска Наталія Макарська. Заплив заснували ще наприкінці 20-го століття. Цього року його організатори святкують 20-ту річницю марафону. На честь 20-річчя цього разу ми організували нічний заплив. Він почнеться о 8-й вечора, коли сонце сяде за обрій, та закінчиться близько 10-ї. На той час плавці повинні вже дістатися Марселя. Усе задля того, щоб їм було легше. При будь-якому запливі учасники мають знати його мету, щоб у них був стимул досягти фінішу. У нашому випадку це аж 2 цілі – відчути себе Монте-Крісто та допомогти організації, яка займається очищенням океану. У Британії 3 тюленів навчили імітувати людську мову. Зола, Дженіс і Гендальф можуть не тільки розмовляти, а навіть співати. У репертуарі ластоногих англійська колискова та головна тема фантастичної кіносаги «Зоряні війни». Виявляється, щоб видавати незвичні для себе звуки, сірі тюлені використовують ті самі м'язи гортані, що й люди. За словами біологів, ця здатність тварин допоможе більше дізнатися, як розвивався людський мовний апарат, а також дасть змогу глибше вивчити причини порушень мовлення людини.
Поки що це все. Наступний випуск новин буде о 8:00. Тоді побачимося. До зустрічі.